Агресивні настрої, силовий тиск та навіть постріли. Арена протистояння, місцевий ринок у курортному селищі Лазурне на Херсонщині. Після тривалої судової тяганини епопея із рейдерським захопленням території отримала своє продовження. Старі та нові власники з'ясовували, чи то хто з них правий, чи то хто з них сильніший. Погнали, пацани, в поле, пошли. Йдемте вияснити зараз отношення. Ударим вас сейчас быстренько, да и все. Давай. Не по домам. Выходим, пацаны. Что, глядь с рынка? Тож сила права чи право сили? Які закони діють у курортному містечку? Безпосередньо на місці намагалась з'ясувати наша знімальна група. Об'єктивно поглянути на ситуацію було досить складно. Тиснява, необґрунтовані звинувачення та навіть погрози звучали на адресу журналістів. Я ще раз говорю, не буде ліцензії на предоставлення журношлюжної діяльності у тебе. Ти поняла? Пожалуйста. Попри залякування, нам все ж таки вдалося розставити певні акценти. Зі слів підприємців, що орендують на ринку торговельні місця, літній період для них єдина можливість заробити. І подібні протистояння негативно відображаються на їх прибутках. Наразі можна так працювати? Да, просто беспредел какой-то. Мы живем в селе, у нас единственный заработок – это лето. Все, уголь купить, детей накормить, отправить в школу, зашел. Видите, ни одного покупателя нет, пока эта банда собралась здесь. Ни одного нет покупателя. Мешает нам. И в прошлом году мешали работать так же. Мы довольны директором, который был в прошлом году. Нам главное, чтобы были нормальные человеческие условия оплаты и труда. Мусорки, туалет нормально, чтобы охрана тут якась была. І щоб не притісняли, все. Однак у розмові правозахисників сторін конфлікту мова про зміну керівництва ринку зовсім не йшла. Предметом спорів стала земля під ринком. Згідно з наданими документами, цю територію у 2008 році надали в оренду приватному підприємцю Колеснику строком на 10 років. Але два роки тому сільрада в одноосібному порядку розірвала договір, створила комунальне підприємство з метою управління ринком та начебто наповнення бюджету. Та по факту КП так і не запрацювало, оскільки одразу здало в оренду ринок «Комфорт» іншому приватному підприємству. У нас є рішення Вищого хозяйственного суду України, яким відказано селищному совету в тому, щоб анулювати і забрати землю під ринком, на якому ми зараз знаходимося, «Комфорт», яка знаходиться у підприємця Колесника. Рішення вказує, що він законно осуществляє діяльність і має право її продовжувати до 2018 року включительно. Він по закону має право на оплату своїх услуг, і при цьому другий чоловік має право на оплату орендної плати по торговим містам. Тому цей питання має бути регулюваний правовим путем. Представник сільради із тезою не погоджується. З його слів, рішення Вищого господарського суду не є правовстановлюючим документом. Є договір оренди, я не спорю, є. Але він не зареєстрований на державному реєстрі. Тобто на сьогоднішній день для того, щоб претендувати на оренду землі, колесник має предоставити слідователю, от його юрист має хто-небудь показати зараз в міліції витяг з державного реєстру прав на нерухоме майно, де на написано, що він орендує дану земельну ділянку. Це все... А це... Це проблеми Колесника, розумієте? І можна тільки вирішувати суда. Кулаками проблемі не зарадиш. І конфліктуючим сторонам все одно доведеться сідати за стіл переговорів. Поки ж ситуація на контролі у представників правоохоронних органів. Внесено в єдиний реєстр досудебних розслідувань уголовне производство по факту самоуправства за заявлением частного предпринимателя Колесника. На сегодняшний день есть договоренность о том, что будет проведена рабочая встреча сторон конфликта, представителей власти и прокуратуры для уже принятия какого-то общего решения. Навіть після того, як пристрасті вщухли, підприємці не зітхають з полегшенням. Якщо подібні сутички на ринку Лазурного стануть нормою, відпочивальники навряд чи затримуватимуться в курортному селищі. Так було минулого року і вони побоюються повторення ситуації. Мне киевляне звонили, Наташ, ну мы не поедем, мы боимся. Ехать, не ехать, ехать, не ехать. Потому что мы в основном здесь все мамы с детьми. В тот момент в основном всех детей так в охапку и отсюда. Потому что мы сами боимся за себя, за своих детей. Незрозумілою залишається позиція обласної влади, яка зазначає, що цього року на Херсонщині очікується туристичний бум. А чи готові ви гарантувати безпеку відпочивальникам та, зокрема, спокійну роботу підприємцям? Віра Підлісна, Максим Проткун, телеканал «Херсон плюс».